Я задоволений своєю роботою і своєю долею. На моїх руках виросли хлопці і дівчата, які досягли вагомих результатів у спорті. Я виховав більше 150 мастерів спорту України. Це високий показник. Ми їздимо на дуже багато змагань. У нас займаються діти п'ятивикових груп. Вони виступають на чемпіонатах України, Європи та світу. Разом ми йдемо до мрії – виступити на Олімпійських іграх. В Олімпійських іграх. Саме головне приходити на тренування, це якби вже є успіх. І тренуватися 8 разів в тиждень, і все буде.